Добрий день, Олена Георгівна. Сьогодні я буду розповідати вірш Оксани Черінь «Рідна мова». На світі стільки рідних мов, як квітів у гаю. А рідна мова – то любов, отож люби свою. Люби її, бо твій народ за неї зводить бій. Крізь барикади, перешкод за твій державний стрій. І ти, мій друже, поможи, учися і читай. І всім знайомим розкажи про наш чудовий край. Якщо забув, то знов навчись прекрасних рідних слів. Щоб відродилось, як колись, і Київ наш, і Львів. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою. Солі, привіт! Усім привіт, до побачення!